Добрий вечір. Суспільне новини підсумовує події дня. З вами В'ячеслава Футін, Тетяна Журкова і Лада Соколюк. У випуску дивіться. Масована ракетна атака по Україні. Загиблі і поранені люди, потрощені будинки. 18-те засідання у форматі «Рамштайн» без американських грошей, але з допомогою інших союзників. Президент України пропонує дозволити множинне громадянство, яких країн це не стосується, які зміни допоможуть іноземцям у ЗСУ. Ось такий сьогодні Харків. Під час ранкових обстрілів там загинули 8 людей, понад 50 дістали поранень, повідомив керівник військової обладміністрації Олег Синігубов. А це вже Київ. У столиці після ракетної атаки шпиталізували 13 людей. Загалом поранених 22, написала у телеграмі Київська міська державна адміністрація. Уламки ворожих ракет впали у різних частинах міста. У Павлограді на Дніпропетровщині внаслідок російської ракетної атаки загинула жінка. 8 багатоповерхівок пошкоджені, повідомив у телеграмі голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Про кожну з цих атак ми окремо розкажемо впродовж випуску. А зараз наша Юлія Коршенко розповість, з яких напрямків та якими ракетами російські загарбники атакували мирні українські міста. З 4-ї ранку голова Харківської обласної держадміністрації Олег Синігубов повідомляв про вибухи у місті. Перерва між повітряними тривогами там тривала 40 хвилин, після чого о 4:45 обстріли цивільної інфраструктури відновились. Дуже багато руйнацій і хочу сказати, що це і відключення електропостачання на Північну Салтовку, це відключення теплопостачання теж на Північну Салтовку. Крім цього, виток газу є, відключення декілька мікрорайонів. Вже за півгодини після вибухів на Харківщині на мапі тривог червоною стала і Дніпропетровщина. А про перших постраждалих та загиблих о 8 ранку повідомив у телеграмі голова обласної держадміністрації Сергій Лисак. Є влучання в об'єкти інфраструктури, є пошкодження об'єктів інфраструктури, але там ні загиблих, ні травмованих немає. А на жаль, загинула жінка одна в парковій зоні від травм, які були пошкодження в результаті падіння обломків і травмований один. Близько 6-ї ранку тривога пролунала і на Київщині. Повідомлення про перші вибухи о 7-й годині у столиці прокоментував у телеграмі голова міської військадміністрації Сергій Попко, заявивши, що це робота ППО. Наслідки обстрілів за півгодини оприлюднив очільник столиці Віталій Кличко. В одному з районів Києва палають автівки, в другому викликають екстрені служби. Які наслідки ракетної атаки у Києві, розповів Михайло Шаманов, речник Київської міської військової адміністрації. Одна людина, на жаль, загинула. Це жінка в кареті швидкої допомоги. І ще станом на зараз відомо про 4 поранених. Переважна більшість у них мінно-вибухові травми. В Святошинському районі зафіксовано загоряння припаркованих автомобілів, загоряння квартири в багатоповерховому житловому будинку і пошкодження нежитлової забудови. А в Печерському пошкодження нежитлової будівлі, в Солом'янському також пошкоджено житловий будинок. І в Дарницькому зафіксовано падіння уламків на так багатоповерхового житлового будинку без подальшого загоряння і зафіксовано падіння уламків на території дитячого садочку без руйнувань і пожеж. Згідно з даними у телеграмі головнокомандувача Збройних сил України, загалом на ранок 23 січня Російська Федерація випустила по Україні 41 ракету. Із них сили протиповітряної оборони збили 21. Зокрема, 15 крилатих ракет Х-101, Х-555, Х-55, 5 балістичних ракет «Іскандер-М», одну керовану авіаційну ракету Х-59. Порівняно зі змішаною масованою атакою на Україну 2 січня, коли Російська Федерація запустила 100 ракет та 35 безпілотників, це не така масштабна, каже колишній інженер з випробувань конструкторського бюро «Антонов» Костянтин Криволап. Тероризм подовжується, щоб ми не забували, що вони існують.
в повітряному просторі, що вони нам там загрожують, і щоб наше населення тремтіло від цього жаху. Це виключно терор, тут нема жодної військової цілі. Це щоб ми, українці, піднялися і сказали, ми так більше не можемо. Ну, це таке в мене розуміння. А все інше в них там вже, як правильно ми рахували, воно вже там потрохи закінчується. Ліквідація наслідків ракетної атаки з боку Росії на Україну в областях триває. Юлія Коршенко, Богдан Заїка, Суспільне новини. До 8 зросла кількість загиблих у Харкові. Близько 6 вечора рятувальники витягли з-під завалів тіло дитини, повідомив міський голова Ігор Терехов. За його даними, під завалами ще можуть перебувати троє людей. І останню інформацію розпитаємо в нашої кореспондентки з Харкова Олександри Новосел. Вона з нами на прямому зв'язку. Сашо, тож я вітаю тебе. Які маєш новини? Славу, вітаю. На зараз вже встановили особу загиблої дитини. Це 8-річна дівчинка. Вона жила у цьому будинку. Її мама, 35-річна жінка, також загинула. Її тіло рятувальники дістали на 2 години раніше. Про це нам розповів речник прокуратури Харківщини Дмитро Чубенко. Власне, рятувальна операція сьогодні триває майже весь день. Я пропоную подивитися, як це відбувається. Ось ці кадри зафіксували мої колеги. Власне, тут рятувальники і дістають тіло загиблої дитини. Чубенко нам розповів, що батько дівчинки вижив, його вдалося дістати з-під завалів раніше. Він був при тямі і повідомив, що його дружина та донька ще перебувають під обваленим будинком. У цю п'ятиповерхівку росіяни поцілили сьогодні о 7:20 ранку. Через влучання ракети повністю обвалився під'їзд п'ятиповерхового будинку. І на зараз, за даними прокуратури, тут вже знайшли тіла 5 загиблих. Пошукова рятувальна операція ще триває, тому що, ймовірно, під завалами ще можуть перебувати люди. Крім того, росіяни обстрілювали і інші житлові забудови Харкова. Йдеться про житлові квартали на півночі міста. Північ міста – це ті райони, які найбільше наближені до кордону з Російською Федерацією. Від початку повномасштабного вторгнення вони перебували під постійними обстрілами фактично до вересня 2022 року, коли під час контрнаступу росіян відігнали від міста. І ось сьогодні вдарили по цим районам. Це житлова забудова, це багатоповерхівки, це ринок, це кілька кафешок, тобто абсолютно цивільна інфраструктура. І за даними міського голови Ігоря Терехова, на зараз відомо про 62 поранених внаслідок цієї ракетної атаки загалом по місту. Нагадаю, що вона сьогодні була у 2 хвилі. Перші удари харків'яни почули о 4-й ранку, а вже о 7:20 була друга хвиля ракетних атак. Також сьогодні місце ракетного удару ось цієї п'ятиповерхівки відвідав голова Верховної Ради, і він заявив про те, що Росія має відповідати за свої дії і що світ має бачити, що це терор цивільного населення. Крім того, також сьогодні без світла залишалося близько 10 тисяч абонентів. Ці роботи протягом дня енергетики проводили і відновили електропостачання у місті. Комунальники забивають вікна, відновлюють пошкоджені будинки. І ось як, власне, сьогодні весь день тривала рятувальна операція, і що розповідають ті, хто опинилися поблизу місць вибухів, як це було, я пропоную подивитися у сюжеті наших кореспондентів. Під'їзд цієї п'ятиповерхівки у Харкові зруйнований після удару російською ракетою. Вона влучила сюди близько 7-ї ранку. Рятувальники шукають людей під завалами. Медики та волонтери надають допомогу пораненим. Біля будинку стоїть Анастасія Овчаренко з чоловіком. Каже, її квартира на останньому, 5-му поверсі знищена. Під завалами можуть бути сусіди. Коли почули вибух, ми були коло машини. Ми якраз вийшли, бо нам було треба їхати до Києва. І ми вмовили доньку піти з нами. Ми знайшли чемодан з моїми вечірніми платцями. Тому коли Російська Федерація розвалиться, мені буде що одягнути.
Майже опівдні з-під завалів рятувальники дістали живого чоловіка. Марія – знайома врятованого з-під завалів. Каже, йому 21 рік. Після порятунку чоловіка рятувальники шукають під завалами його наречену. Ми позвонили їм. Он з невестою там. Ми позвонили, вона сказала, що її привалило. І почта где-то. І я приїхала сюди. Я коли приїхала, дома спалився на глазах у мене. Згодом рятувальники знайшли під завалами тіла двох жінок. Одні з них – 21 рік. Особу та вік іншої ще встановлюють, повідомив речник облпрокуратури Дмитро Чубенко. Ракети по Харкову російські військові запустили у дві хвилі. Перша серія вибухів пролунала о 4-й ранку, друга – о 7-й. Слідчі, криміналісти і поліцейські, які працювали на місцях разом з рятувальниками, надавали першу медичну допомогу, евакуювали людей, були піддані повторному обстрілу, і в результаті чого деякі були поранені. Це друге місце влучань – приватний сектор на півночі Харкова. Саме тут працювали служби, коли по кварталу повторно вдарила російська ракета. Власник однієї з пошкоджених осель Євген Мозговий каже, у момент удару перебіг з 12-річною донькою і дружиною від вікон на середину будинку, але вибите скло долетіло до них. Удар і накрив дитину. Ну, мене ви бачите, тут щось плече пробито, простреляно чимось. Але ну, я зараз поїду в лікарню, бо моя сім'я в больниці. Не було тут нікого воєнних взагалі. Ще один удар росіян прийшовся по північній Салтівці. Перед будинком під ковдрою тіло загиблого чоловіка на ім'я Анатолій. Коли стався обстріл, 71-річний пенсіонер був на прогулянці, говорить його зять Дмитро. Ну, посмотрите, парк какой. Ну, подивіться, який парк. Да, так, люди гуляють ранками, навіть під час війни. Навіть в війну гуляють. З місць ударів до лікарні доставили 40 поранених. Важких пацієнтів в лікарні нараховується троє. Одна лежить в реанімації в вкрай важкому стані з пораненням голови, кінцівок і грудної клітини. Друга з травмою легень. Одна важка пацієнтка перебуває в нейрохірургічному відділенні. Стан всіх інших середньої важкості і задовільний. Загалом, внаслідок російських ударів по Харкову пошкоджені понад 100 житлових будинків, повідомила прес-служба Харківської міськради. На місцях влучань розгортають пункти обігріву. Відключення електропостачання на Північну Салтовку, це відключення теплопостачання теж на Північну Салтовку. Крім цього, виток газу є, відключено декілька мікрорайонів. Як повідомив начальник слідчого управління Болвінов, за попередніми висновками вибухотехніків, росіяни завдали ударів по Харкову трьома типами ракет – «Іскандер», «Х-32» та «С-300». Лариса Говина, Дмитро Гребінник, Юрій Лавріненко, Денис Фатьянов і Микита Ольховський. Суспільне новини. Харків. У Києві, я нагадаю, госпіталізували 13 людей, серед них троє дітей. Загалом трав внаслідок атаки по столиці дістали 22 людини, пише у телеграмі міська військова адміністрація. Пошкодження зафіксували у Дарницькому, Солом'янському, Печерському, Шевченківському і Святошинському районах. В останньому посеред вулиці впала нерозірвана бойова частина російської ракети Х-101. Нікіта Галка з подробицями. Ну як? Я йшла у подземці там сиділа, в переході, воно як грохнуло. Поміж понівочених стін та будівельного сміття правоохоронці оглядають уламки ракети. Вибухом у Солом'янському районі Києва зруйновано приміщення стадіону. Заразом пошкоджені училище та гуртожиток поряд. Мешканців останнього просять з речима залишити будівлю і роз'їхатись по домах. А багато поранених? Сім чи три, ну десь 10. 10. Двох дітей забрала швидка. Шибки повилітали, двері повилітали. Всіх дітей відправили додому. Буде навчання, не буде не жити, шибки немає. Близьких,
У сусідньому Святошинському районі російська ракета впала біля будинку і не вибухнула. Правоохоронці перекрили рух проїжджою частиною та викликали вибухотехніків. Мешканців п'ятиповерхівки евакуювали, і на місці зараз працюють вибухотехніки, які забрали і будуть знешкоджувати бойовий елемент. Жінка зараз в лікарні, а два кота в тазики. Я їх сложив в тазик, лежать на кроваті в тазики. В цілому все. Остальное вже не важливо. Коти задихнулися чудним газом, дружина також. І її зараз реанімують. Вона зараз в лікарні. Уламки впали і в приватному секторі. Це, власне, ще одна точка і наслідки ракетного обстрілу столиці росіян. Власне, тут вигоріло кілька приватних будинків, а зараз на місці працюють рятувальники. За даними столичної військової адміністрації, уламки російських ракет зафіксували у 5 районах Києва та області. Поранення різного ступеню тяжкості дістали 22 людини. Нікіта Галка, Сергій Дунда. Суспільне. Новини. Також під ворожим вогнем опинився й Павлоград Дніпропетровської області. Внаслідок російської атаки в одному зі скверів загинула жінка. Пошкоджені інфраструктура, дві школи та 8 багатоповерхівок. Про це повідомив у телеграмі очільник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. За його словами, у Павлоградському районі збили одну ворожу ракету, її уламки пошкодили приватні будинки та сонячні панелі. Дві людини загинули внаслідок авіаудару на Херсонщині. Близько 15-ї години російські окупанти атакували Саблуківку у Бориславському районі. Про це у телеграмі повідомив керівник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Ворог поцілив у приватний будинок. Оселю зруйновано вщент. На місці загинув чоловік. Його особу встановлюють. Дорогою до лікарні померла жінка. Вранці росіяни з дрона атакували Береслав на Херсонщині. Як повідомила у телеграмі Херсонська обласна військова адміністрація, вибухову травму та поранення голови дістав чоловік. Його доправили до лікарні. Також росіяни скинули на місто 4 керовані авіабомби. Про це повідомив у телеграмі Олександр Прокудін, очільник обласної військової адміністрації. Є влучання в один із заводів, автопарк та дитячий садочок. Вдень і вночі у будь-яку погоду працюють на фронті розвідувальні безпілотники. Оператори стежать, що противник не підійшов до позиції оборонців непоміченим і не дають росіянам розслаблятися у власних окопах. Усе завдяки тепловізорам на дронах. Операторів за роботою бачив Владислав Колов. Такий вигляд має одна з позицій операторів нічних дронів на передовій. Боєць Юрій на псевдомахно розповідає, яке завдання виконують сьогодні. Ну, шкода, звісно, що зараз не погода і дуже великі втрати у нас по дронам, але завдяки цьому, що дані відни в погоду, коли пользуються можливістю, хоче зробити пересмінку, помінятися на позиції, то ми все одно стараємося, світаємо, прикриваємо, шукаємо. І якби сказати, вони врятували вже не одне життя благодаря цьому і не одне знищили. Юра, бачиш, що він прилітає? Вже біля бліндажа світяться. Рудбак, злітай. Трошки обстріл такий, поки що мінус. Нам треба буде вийти, коли закінчиться обстріл, подивитися антенну, бо дуже близько прилетіло, можливо, її вже й нема. Почався обстріл іншої позиції групи операторів. Через це Олександр на псевдокитаєць, де запускати свій дрон. Це якраз такий час, що починають свої заміни на своїх позиціях, і ми з допомогою дронів будемо зараз їх трошки заважати їм, робити їхні переміщення. Оператори піднімають свої БПЛА на висоту, з якої можна бачити росіян. Яскраво білі плями на екрані – це окупанти. Ну, знову ж, перед цим ми бачили на відео, що троє вийшло це спешки цю екрані, і зараз вони пробують зійти туди. Солонків снаряд спостерігає. Проводять заміну свого складу. Зараз ми будемо відсікати бажання вразити. Махно розповідає, вночі орієнтується на місцевості добре. Основна причина, через що втрачає дрон – негода. Ми дуже багато працюємо на одному напрямку, і ми, якби сказати, спочатку ще від водокачки, від каналу, від Бахмутського, від часу Яру, як ми штурмували, і ми це все проходили, і пам'ятаємо вже всі рельєфи. Кожну посадку, кожну тропинку.
Це теж дає змогу орієнтуватися швидко в нічний час. Через певний час бійці збираються і покидають позиції. Нарешті ми взялися з позиції, це було весело. Насправді мотилига транспорт мала звати закипіла. Ми прийшли плюс-мінус 2-2,5 кілометри пішки по полям, по болотам і дійшли до мотилиги. Ну, зараз ми будемо перегрупуватися і сідати інший транспорт. Наразі захисники боронять від росіян донецький напрямок. Найкраща робота в мірі! Це найкраща робота в мірі! Владислав Уколов, Суспільне новини, Донбас. Північно-Атлантичний альянс підписав угоду з німецькою та французькою компаніями на виготовлення артилерійських боєприпасів. Церемонія підписання відбулася у штаб-квартирі НАТО в Брюсселі. Сума контракту – 1 200 000 000 доларів. За ці гроші придбають понад 200 тисяч снарядів 155-го калібру. Частина з них планують передати Україні. Втім, доправлення може тривати 2-3 роки, повідомила на сайті прес-служба НАТО. За оцінками Євросоюзу, минулого літа українська армія щодня використовувала від 4 до 7 тисяч артилерійських боєприпасів. Російська армія – щонайменше 20 тисяч. Нині агресор переважає в артилерійських снарядах у 10 разів, пише CNN з посиланням на командира артилерії 93-ї бригади. Важливо, щоб ми інвестували в надійні ланцюги поставок, здатні відповідати новим і нагальним вимогам. Багаторічні міжнародні контракти дають промисловості чіткий сигнал про попит. Ці нові контракти є чудовим прикладом того, як члени Альянсу працюють разом задля створення довгострокового гарантованого попиту і підтримки цілей НАТО щодо посилення виробничих потужностей Європі. Війна Росії в Україні стала битвою за боєприпаси, тому важливо, щоб наші союзники поповнювали власні запаси, оскільки ми й надалі підтримуємо Україну. Це важливо для захисту нашої власної території, але також і для підтримки України. Ми будемо допомагати їй зброєю і боєприпасами, необхідними для перемоги як суверенній незалежній країні, тому що ми не можемо дозволити президенту Путіну перемогти в Україні, що було б трагедією для українців і небезпечним відступом. Перше з початку року і 18-те з моменту повномасштабного вторгнення засідання у форматі «Рамштайн» відбулося сьогодні. Цього разу онлайн і на тлі затримок з рішенням щодо додаткового фінансування від Конгресу США та Євросоюзу. Присвячена зустріч була довгостроковим потребам України. Про це напередодні сказала заступниця прес-секретаря Пентагону Сабріна Сінг, повідомило Associated Press. І детальніше про підсумки цієї зустрічі розпитаємо в Андрія Стосіка. Він з нами на прямому зв'язку. Андрій, вітаю тебе. То що тобі відомо про результати засідання «Рамштайн»? Вітаю. Щодо саме результатів засідання 18-ї групи засідання саме в форматі «Рамштайн», то ключовим аспектом, який обговорили, за словами начальника управління преси та інформації Міноборони України Іларіона Павлюка, це те, що підтримка України і надалі продовжуватиметься. Партнери запевнили, що в цьому році Україна отримає зброю, зокрема і більш далекобійну зброю, якою Україна зможе вражати цілі Росії саме в її тилу. Також на самому засіданні доповідали головнокомандувач Збройних сил Валерій Залужний та очільник ГУРМО Буданов. Пан Валерій Залужний доповідав саме щодо ситуації на фронті, а Буданов розповідав про безпекову ситуацію та те, як Україна готується до подальшої можливої ескалації з боку Росії. Також окремо партнери обговорювали і нарощування боєприпасів, які необхідні для України, і в довгостроковій перспективі обговорювали розвиток, зокрема, повітряних сил України. Говорили не тільки про майбутню поставку літаків F-16, а також і про поставку гелікоптерів і також засобів БПЛА. Також обговорювали і системи протиповітряної оборони та протиракетної оборони. Військові запевнили, що Україна отримує всі необхідні ракети до систем ППО та ПРО. І також
цікавим аспектом можна заявити те, що обговорювалась і модернізація вже радянських систем, саме модернізації задля того, щоб можна було ці засоби ППО використовувати західні ракети, які мають бути з покращеними характеристиками. Також додатково обговорювали артилерійську коаліцію, IT-коаліцію та коаліцію морської безпеки. І також додали, що наступна зустріч у форматі «Рамштайн» відбудеться незабаром, а саме всередині лютого цього року. В'ячеславе. Дякую тобі, колего, за інформацію. Це був наш Андрій Стасюк про підсумки 18-го засідання групи «Рамштайн». Ну, власне, як утворилася контактна група з питань оборони України, як вона змінювалася за майже 2 роки повномасштабної війни, Олена Куренкова розкаже. 26 квітня 2022-го на американській авіабазі «Рамштайн» у Німеччині понад 40 країн зібралися на засідання консультативної групи щодо оборони України. Ллойд Остін, міністр оборони США, країна, яка очолила групу, назвав цю зустріч історичною, початком нового формату, який, цитую, має допомогти Україні перемогти. Ставки у цій війні сягають далеко за межі України, ба навіть Європи. Вторгнення Росії є необґрунтованим, безрозсудним та незаконним. Україна точно вірить у свою перемогу. Так само й усі присутні тут. На думку британського військового стратега Лоуренса Фрідмана, формат «Рамштайн» жодним чином не зупинив і двосторонні дискусії між Україною і її партнерами щодо надання озброєнь. Однак завдяки йому стало краще видно загальну картину, хто чим здатен поділитися з Україною з урахуванням власних потреб та ризиків. До того ж, «Рамштайн» мотивував одні країни рівнятися на інших лідерів за наданим озброєнням, каже Фрідман. Отже, все почалося фактично з того, що британці намагалися знайти спосіб навести певний лад у цьому процесі. А потім лідерство на себе взяли американці, і, очевидно, з їхньою силою переконання вони змогли зібрати чимало людей за одним столом і переконатися, що в плануванні та забезпеченні є певний рівень узгодженості. Гадаю, це спрацювало досить добре в перший рік війни і працювало відтоді. Така команда насправді дуже важлива з точки зору матеріально-технічного забезпечення, адже усі країни збираються в одному місці і вирішують, що надавати, коли надавати і як надавати. Уявімо, ви просите когось про їжу, а отримуєте 2 тонни масла, але жодного кілограма хліба до нього. Тож у цьому випадку ми уникнемо хаосу і забезпечимо централізоване постачання для України. На перших засіданнях «Рамштайну» йшлося про постачання артилерійських боєприпасів, протикорабельних ракет і ударних гелікоптерів, а також нових систем протиповітряної оборони. Щоразу засідання контактної групи закінчувалося так. Країни-учасниці озвучували, що готові надати Україні цього разу. За перший рік існування «Рамштайну» загальна сума безпекової допомоги від партнерів України по «Рамштайну» склала 55 мільярдів доларів. І насправді ми розуміємо, що зброю нам не поставляють 50 країн, да? Але сама наявність такого формату, в якому ми говоримо про те, що там 50 країн світу об'єдналися проти агресії, воно формує публічну думку, воно створює враження і таке, яке стимулює там все більшу частину країн, інших, які не доєдналися, розмірковувати над цим, бачити масу, скажімо так, да, тих, хто підтримує Україну. «Рамштайн-8» зібрався 20 січня минулого року в Німеччині на авіабазі НАТО. Він розблокував постачання Україні західних танків, а вже з наступного засідання почалася дискусія про передачу винищувачів. Рішення щодо танків і винищувачів започаткувало появу в межах «Рамштайну» так званих коаліцій спроможностей. За даними Міноборони України, нині таких коаліцій уже 5, крім згаданих – артилерійська, морської безпеки і протиповітряної оборони. Як повідомляв полковник Генерального штабу ЗСУ Геннадій Коваленко, за підсумками 17-ї зустрічі контактної групи в листопаді, з осені 2023-го «Рамштайн» набув нового змісту. Не лише задоволення нагальних потреб, а й потреб більш системної і довгострокової роботи. Ми говоримо про збереження ресурсів, про розбудову оборонних укріплень, можливо, використання слабких місць Росії та справді намагання нарощувати сили, щоб краще впоратися у 2025 році. Така природа того моменту, де ми перебуваємо зараз. І відповідно до обставин доводиться шукати різні варіанти. Якщо ми хочемо виграти цю війну, ми маємо мати стратегію. Не виключно перекривати наші потреби, які існують на сьогоднішній день, а мати стратегію того, як ми виграємо. Війна маневрена, вона змінюється, в неї змінюється характер, і під це підлаштовується, власне, «Рамштайн». Аліна Фролова зауважує, важливим аспектом «Рамштайну» є не просто допомога Україні, а й розвиток оборонної індустрії у країнах-партнерах. Адже від снарядів до винищувачів вони мають компенсувати передання Україні озброєння у власних запасах.
Ми знаємо, що Росія не планує зупинятися в Україні. Україна є лише першою фазою. Але те, що вам вдалося зупинити російську агресію, привело нас до того, щоб виграти час. Отже, коли у нас є формат «Рамштайн», це означає, що ми можемо отримати деякі відповіді. Як от які боєприпаси, яка техніка та системи озброєння найбільш затребувані, та як воюють росіяни? Крім того, на думку Аліни Фролової, перевагою «Рамштайну» є його гнучкість, можливість ухвалювати рішення простіше, аніж, скажімо, в межах НАТО. Олена Куренкова, Олександр Сова, Суспільне новини. Ну от як на Заході оцінюють результати сьогоднішньої зустрічі, знає кореспондентка Радіо Свобода Зоряна Степаненко. Вона з нами на прямому зв'язку. Зоряно, вітаю. Тож, що розповідають наші західні партнери про це? Добрий вечір, В'ячеслав. 2014-го, який багато хто на Заході називає для України вирішальним, це перше «Рамштайн-засідання». Проходило воно онлайн. Ллойд Остін виходив на зв'язок із дому, він одужує після лікування раку і сказав, що почувається добре і з нетерпінням чекає на повернення до Пентагону. Українські бійці, говорив, продовжують завдавати кремлівським силам чималих втрат, а Володимир Путін жертвувати, цитую, «приголомшливою кількістю своїх військ», сподівається російський президент, за словами американського міністра оборони, і деморалізувати українців ракетами і безпілотниками. Відтак закликав учасників клубу «Рамштайн» копати глибше, щоб надати Україні більше наземних систем протиповітряної оборони і засобів перехоплення. Сполучені Штати своєю чергою налаштовані допомагати Україні надалі. Послухайте. У всьому світі друзі України активізувалися, щоб допомогти хоробрим військам України протистояти агресії Путіна. Ми сформували історичну міжнародну коаліцію, засновану на спільних інтересах і принципах. І Сполучені Штати залишаються налаштованими підтримувати Україну в її боротьбі за свободу. Остін згадав пакет військової допомоги на 250 мільйонів доларів, котрий Вашингтон виділив Україні наприкінці минулого року. І я зазначу, що у Білому домі наголосили тоді, що він поки останній, а фінансування України на цей рік понад 60 мільярдів доларів застрягло у Конгресі. Сполучені Штати моніторять безпекову допомогу, надану Україні. На цьому наголошував сьогодні Ллойд Остін і сказав, що достовірних доказів її буцімто нецільового використання не фіксували. Окрім засобів протиповітряної оборони, серед пріоритетних потреб України також називають снаряди, зокрема 155-міліметрового калібру, і про контракти на закупівлю понад 220 тисяч таких сьогодні повідомили уже відповідно по цей бік океану, у Брюсселі відповідно, і їх уклали ці контракти у штаб-квартирі НАТО. Важливо, наголосив генсекретар Альянсу, що був присутнім на підписанні, щоб союзники поповнювали свої запаси, адже допомога Україні триває. На їхні склади снаряди, виготовлення яких сьогодні відповідно законтрактували, потраплять через 2-3 роки. Ну а чи очікує Єнс Столтенберг, що боєприпаси знадобляться країнам ЄС, аби протистояти Росії? Чи вірить, що до котруїсь із них насправді можуть підійти російські танки? На це питання Радіо Свобода генсекретар відповів, що не бачить неуникної загрози для жодного члена НАТО, утім пильно стежить і готується до такого сценарію. Зокрема, цього тижня розпочнуть навчання найбільші військові історії Альянсу за останні десятиліття. Ми все це робимо для того, щоб у нас була готовність і сила, щоб виключити будь-яку можливість для прорахунків або нерозуміння в Москві нашої готовності захистити кожен дюйм території НАТО. І поки ми це робимо, нападу на територію НАТО не буде. Про нинішню ситуацію на полі бою в Україні колег інформував міністр оборони Рустем Умєров. І він сказав, зокрема, що можна перехитрити російські війська за рахунок того, що буде відбуватись інтеграція технологій, також впровадження цифрових прийомів. Ну і я зазначу в цьому контексті, що на 18-му Рамштайні, як і на попередніх, зокрема, йшлося між тим не лише про нагальні термінові потреби України, а про і також її здатність протистояти російській агресії у більш віддаленому майбутньому. Підсумки 18-го Рамштайну із боку Сполучених Штатів традиційно будуть оголошені трохи пізніше. Чекаємо на підсумковий брифінг Пентагону, який має дати прес-секретар відомства. Це вже буде, власне, менше, ніж за годину. В'ячеславе. Дякую, колего, за інформацію. Зоряна Степаненко, кореспондентка Радіо Свобода, про підсумки 18-го Рамштайну.
Президент Володимир Зеленський пропонує запровадити в Україні множинне громадянство. Законопроект має розглянути Верховна Рада. Він також регулює отримання українського паспорта іноземними бійцями і позбавлення громадянства України. Про все докладно Дар'я Кінша. Проєкт закону про множинне громадянство на сайті парламенту з'явився вчора. У пояснювальній записці йдеться, що закон дасть можливість Україні не втратити зв'язок з діаспорою, а також допоможе залучити додаткові інвестиції. Законопроєкт подав до Верховної Ради президент. І дозволить мати наше громадянство усім етнічним українцям та їхнім нащадкам з різних країн світу. Звісно, окрім громадян країни-агресора. Отримати українське громадянство відповідно до законопроекту не зможуть засуджені в Україні за тяжкий злочин. Людина, яка вчинила злочин у іншій державі, який за законодавством України вважається тяжким, та людина, яка створює загрозу національним інтересам та безпеці України. А ось позбавити українського паспорту зможуть, якщо громадянин України добровільно набув громадянство держави-окупанта, наприклад, Росії, або невизнаної держави, як ДНР-ЛНР. Людина, яка отримала громадянство України, надавши неправдиві дані, підроблені документи, а також громадянин України, який проходив військову службу за контрактом у державі, яка є агресором і окупантом, та бере участь у збройній агресії проти України. А от іноземці чи особи без громадянства, які брали участь у захисті України, зможуть отримати громадянство. Ми будемо це розробляти і доопрацьовувати в Верховній Раді. Розумієте, в практичному плані є ідея запропонувати українцям, давайте так скажемо, купувати український паспорт на певний термін, на рік, наприклад. І це буде коштувати не дуже дорого. Ну, це гроші в бюджет, по-перше, дасть. А по-друге, залученість певної кількості людей для тих до тих процесів, котрі відбуваються в Україні. Це головна ідея. Ахтам Чийгоз каже, цей законопроект не на часі і вбачає у ньому ризики. Питань. Я вважаю, що до такої теми треба відноситись відповідально, тому що дуже багато там ризиків. Не треба цього зараз робити. І думаю, що і цього разу зараз багато дискусій. Президент Світового конгресу українців Павло Грот підтримує рішення президента внести на розгляд такий законопроект. Ну, це є додатковий крок у об'єднання для 65 мільйонів українського народу по всьому світі. Виїхали багато українців, які мають і українське громадянство, але також мають громадянство другої країни. І тепер ситуація з законодавстві України є така визначеність, де вони мають бути. І ми повинні скинути цю невизначеність. Множинне громадянство може стимулювати українців повертатися, адже вони не втрачатимуть громадянства тих країн, у яких жили тривалий час, вважає політолог Володимир Фесенко. А от питання військової служби, коли в обох країнах це є обов'язком, доведеться вирішувати міжнародним договором. Домовлятися, шукати компромісні варіанти. Ну, якщо погодиться обі країни, наприклад, це може бути добровільний вибір. Людина буде вибирати, в армії якої країни служити. Або якщо, наприклад, в Ізраїлі це жорстка норма, ну тоді там і Україна погодиться, тоді пріоритет буде для Ізраїлю. Або, ну, я знаю, там можуть визначати якісь інші принципи розв'язання цієї проблеми. Але історичний досвід такий є. Але, каже Фасанко, можуть виникнути проблеми із сусідніми країнами, зокрема Угорщиною. Знаєте, може виникнути ситуація така достатньо суперечлива, коли люди проживають на території України, є громадянами України, але одночасно мають угорські паспорти, і вони більше можуть орієнтуватися на уряд Угорщини, ніж на українське законодавство, українську політичну систему. Де-факто, частково, де-факто, не де-юре, ця ситуація зараз існує, на превеликий жаль. Уповноважений з прав людини Дмитро Лубінець зазначив, що під час зустрічі з представниками української діаспори неодноразово порушували питання щодо юридичної можливості отримати український паспорт. Та омбудсмен не виключає дискусії щодо конституційності такого законопроекту. Про те, що законопроект суперечить Конституції, каже і голова правління Центру політико-правових реформ Ігор Коліушко. В Україні існує єдине громадянство.
І тому будь-яке законодавче врегулювання множинного громадянства, чи то подвійного, чи то потрійного, чи то ще будь-якого, воно потребує внесення змін в цю статтю Конституції. Відповідно, зараз воєнний стан, вносити зміни в Конституцію не можна. Голова профільного комітету Андрій Задорожний повідомив, що законопроект поки не почали розглядати в комітеті, але до нього є, цитую, питання. На сьогодні множинне громадянство діє у 130 країнах світу, зокрема у США, Канаді, Франції, Німеччині, Угорщині, Польщі, Швейцарії та Сполученому Королівстві. Дар'я Кінча та Олександр Сова. Суспільне новини. Захист Романа Гринкевича оскаржив рішення суду про тримання його під вартою. Про це Суспільне повідомив адвокат Андрій Гунжал. Дата засідання, за його словами, ще не призначено. Нагадаю, Гринкевича взяли під варту у ніч проти вівторка. У СІЗО він перебуватиме до 17 березня. Суд дозволив підозрюваному вийти під заставу у більш як 500 мільйонів гривень. Затримали Гринкевича напередодні зранку в Одесі. Він перебував у розшуку з 19 січня. Проти нього розслідують справу про постачання одягу для війська підконтрольними йому підприємствами. За версією правоохоронців, держава зазнала майже мільярда гривень збитку. Гринкевич всі звинувачення відкинув. Київський апеляційний суд залишив під вартою директора інвестиційної компанії «Конкорд Кепітал» Ігоря Мазепу. Його підозрюють у незаконному заволодінні землею в Київській області. Водночас суд майже в 17 разів зменшив йому заставу – до 21 мільйона гривень. Влада Прізова детальніше. Судове засідання у справі бізнесмена Ігоря Мазепи розпочалося о 15-й годині. Самого Ігоря Мазепу на засідання у залу суду доставити не встигли через повітряну тривогу, тому він приймав участь у засіданні через відеозв'язок. Адвокат Мазепи Тарас Пошиванюк долучив 10 листів про взяття на поруки Ігоря Мазепи серед поручителів, зокрема і народний депутат Андрій Герус. Тепер з'явилося, що відчуження тих 2,4 гектари землі і побудова на них якихось будівель становить загрозу функціонуванню критичної інфраструктури міста Києва. Тобто загрозу для Київської гідроелектростанції. На мою думку, це є неправда. І взагалі вздовж того так званого відного каналу, він всього там 70 кілометрів, є багато земельних ділянок, які відведені, багато земельних ділянок, де щось збудовано. Знаю Ігоря Мазепу більше 30 років, можу характеризувати його тільки позитивно. Я як громадянин був обурений неадекватністю вимог сторони звинувачення з приводу розміру застави порівняно з потенційними збитками, які начебто були задані, що ще не доведено. Не тільки Ігорем, але ще й іншими підозрюваними також. Тому логічно було би, мабуть, цю суму розділити між підозрюваними. Під час свого виступу адвокат Тарас Пошиванюк заявив, що ризики прокурора щодо ухилення від органів досудового розслідування та суду переховування є необґрунтованими, адже Ігор Мазепа протягом усього кримінального провадження близько 80 разів виїжджав за кордон і повертався назад в Україну. Тому, за його словами, жодних ризиків виїзду та переховування від слідства немає. Ми клопотали про скасування ухвали Печерського районного суду, яке було обрано заставу, ну, як міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою з альтернативою заставою 350 мільйонів. Ми абсолютно повністю не погоджувалися з цим судовим рішенням, тому була подана апеляційна скарга. Ми просили повністю відмовити в задоволенні клопотання про обрання запобіжного заходу. Прокурор, у свою чергу, вимагав скасувати рішення першої інстанції. У частині застави, нагадаю, Печерський районний суд Києва призначив Ігорю Мазепі заставу у розмірі 349 мільйонів гривень. Сьогодні ж на засіданні прокурор вимагав призначити заставу у розмірі 700 мільйонів. Суддя Київського апеляційного суду постановив нову ухвалу. Застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою залишив до 27 лютого. А от розмір застави зменшили до 21 мільйона гривень. Заяви ж про взяття на поруки Ігоря Мазепи суд відхилив.
ми маємо зараз результат, коли була хоча б притомна сума застави. Це вже дає надію на те, що пан Ігор вирішить сам, чи платити, чи ні. І в разі, якщо буде прийнято рішення про оплату, то він зможе захищати своє право не з клітки, не з СІЗО, а безпосередньо будучи на свободі. За даними Державного бюро розслідувань, Ігор Мазепа є організатором схеми протиправного заволодіння землями, на яких розташовані гідротехнічні споруди критичної інфраструктури Київської ГЕС. За даними слідства, учасники злочинної організації з використанням корупційних зв'язків у державних органах незаконно заволоділи землями водного фонду, на яких розташовані гідротехнічні споруди Київської ГЕС. Ігорю Мазепі інкримінують незаконне отримання прав на землю для будівництва котеджного містечка преміум-класу у Вишгородському районі на Київщині. Співробітники Державного бюро розслідувань 18 січня затримали бізнесмена та директора інвестиційної компанії «Конкорд Кепітал» Ігоря Мазепу, коли той намагався перетнути українсько-польський кордон. Влада Прізова, Дмитро Панов, Суспільне, новини. Тривають розслідування у справах тиску на українських журналістів-розслідувачів. 21 січня правоохоронцям вдалося ідентифікувати чоловіків, які намагалися вдертися до квартири журналіста Юрія Ніколова. А про справу стеження за командою «Бігус.Інфо» займається Служба безпеки України. Що відбувається з розслідуваннями та чи систематичний це тиск на журналістів? Дивіться далі. В будиночок, де вони жили, встановили камеру і зняли безпосередньо процес вживання. Це відео з'явилось на Ютубі 16 січня на каналі «Народна правда». За кілька днів його приберуть. На відео з роз'ясненнями про залучених людей видно, як компанія вживає якісь речовини. Як стало відомо, це співробітники проєкту журналістських розслідувань «Бігус.Інфо». Зважаючи на точку, в якій ми знаходимось, що на наступному кроці? Прихована камера в мене в туалеті? Що взагалі хочете витягти з нашого приватного життя? Чи ми всі теж люди? Це відео з передноворічного корпоративу медійників. А номери, які орендувала команда «Бігуса», невідомі встановили приховані камери. Імовірно, це зробила група чоловіків, яка за день до і день після орендувала будиночки. Вони цікавились саме тим житлом, де мали проживати медійники, розповідає директор відпочинкового комплексу. Я думаю, що розслідування далі з'ясують, так, але був визначений конкретний інтерес до конкретних номерів проживання. Передали контакти туди, куди треба. В нас було вилучено після обшуків книгу резервів і всі записи відеокамер зовнішнього спостереження. Кремлівська хвойда, відкривайте. Будемо розмовляти зараз з тобою. А це одне з трьох відео, які 14 січня опублікували у кількох анонімних телеграм-каналах. На кадрах видно молодиків, які намагаються потрапити до оселі журналіста-розслідувача Юрія Ніколова. Тоді чоловіка не було вдома. Вчора ввечері мені і моїм сусідам влаштували скандал. Якісь чуваки ломились двері, кричали, щоб я йшов служити, обклеїли двері бумажками. Я навіть не знаю, якому дегенерату прийшла в голову така ідея по залякуванню журналіста. Детектор медіа опублікувало заяву спільноти «Медіарух» про системний тиск на незалежних журналістів. У заяві йдеться, що крім провокацій та спроб дискредитації, відбувається і стеження та прослуховування телефонних розмов. Зокрема, порушують права журналістів на приватне життя. Системою ці атаки вважає директорка Інституту масової інформації Оксана Романюк. Я вважаю, що це є тиск на журналістів однозначно. І це історія, яка, на жаль, носить ознаки системності, оскільки перед тим ми спостерігали подібний тиск з елементами дискредитації на іншого відомого журналіста-розслідувача Юрія Ніковала. Також із вимогою провести швидке та ретельне розслідування щодо тиску на медійників вимагає американська організація Комітет захисту журналістів. Жвава українська журналістика розслідувань, яка є симптомом здорової демократії, не повинна знеохочуватись у воєнний час, а радше, як ніколи, має продовжувати процвітати, не боячись репресій. Із заявою до правоохоронців звернувся і народний депутат Ярослав Юрчишин. Кожен напад, каже, треба розглядати окремо. Системності він у цьому не бачить. Хотілося б вірити, що це там безглузді співпадіння, що це там казуси якихось виконавців, що замовники
не мають стосунку ні до кого там у владних вертикалях, горизонталях, але знову ж таки необхідна офіційна реакція правоохоронних структур. 17 січня у своєму вечірньому зверненні президент Зеленський також відреагував. Окремо щодо ситуації з нашими журналістами, зокрема фактом стеження за журналістами, Служба безпеки України розпочала розслідування і з'ясує всі обставини. Будь-який тиск на журналістів неприпустимий. За фактом незаконної зйомки членів команди «Бігос.Інфо» відкрили кримінальне провадження. Розслідування проводить Служба безпеки України. У справі Ніколова поліція встановила та затримала чоловіків, які намагались дертись в оселю. Дар'я Нематіан-Золбін, Владислав Нагорний, Суспільне, новини. В Ужгороді у середу зустрінуться прем'єр-міністри України і Словаччини. Денис Шмигаль проведе перемовини з Робертом Фіцо. Напередодні Фіцо заявив, що блокуватиме вступ України до НАТО, не допомагатиме зброєю і пропонував Україні територіальний компроміс. Звідки така риторика, які перспективи відносин між Словаччиною і Україною? Я йому скажу, що я проти членства України в НАТО, тому що це якраз основа Третьої світової війни. Це прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо дає інтерв'ю місцевому радіо. Завтра він планує зустріч із українським колегою Денисом Шмигалем. І перед цим Фіцо зробив кілька заяв. Сказав, що Україна не суверенна і перебуває під тотальним впливом і контролем США. Та повторив про відсутність військового вирішення війни. Повинен бути якийсь компроміс, який буде дуже болючим для обох сторін. І чого вони чекають? Що росіяни підуть із Криму, Донбасу та Луганська? Це нереально. Фіцо нагадав і свої передвиборчі заяви. Братислава не постачатиме жодної зброї зі своєї армії чи державних складів, але допускає комерційний продаж. Фіцо, знов таки, на відміну від Орбана, звичайно, прагматичний. Щоб вони не казали, що ми там вони казали, що зупинять військову допомогу, але продаж зброї, тобто всі за військові замовлення, вони діють. Світу треба розуміти, що він не є нашим союзником, не є нашим другом, ніколи ним не був і ніколи не буде. За словами Панченка, критика України прем'єром Фіцо спричинена настроями всередині держави. Словаччина в ЄС поступається тільки Болгарії та Угорщині за проросійськими настроями населення. Йдеться в дослідженні словацької аналітичної організації Globsec. А ще поширені антиамериканські наративи, додає Панченко. Фіцо ідеологічно близький до Росії. Все-таки нагадаю, що він колишній комуніст, а комуністів колишніх не буває. У нього антиукраїнські гасла ще давно. Неприємний партнер, але з яким можна мати справу. Водночас під час своєї попередньої каденції прем'єр Фіцо допомагав організувати газовий реверс, каже Панченко. Це було вкрай важливо для України, але вигідно Братиславі. Словацький політолог Олександр Дулеба закликає не надто приділяти увагу словам Фіцо, а спостерігати за його вчинками. Він поки що нічого не змінив в принципових питаннях для України. Те, що у нас де виробництво снарядів, він про це не каже. Якщо Словаччина в 22-му році виробляла десь менше 10 тисяч снарядів 23-го, ще було 50 тисяч штук. І все це йшло в Україну. А виробництво нарощується. Якби всі країни ЄС виготовляли такими ж темпами, як Словаччина, каже Дулеба, то мети в 1 мільйон снарядів за рік вдалося б досягти. У Словаччині ремонтують пошкоджену на фронті воєнну техніку, а ще виробляють гаубиці «Зузанна-2» за фінансування Німеччини, Данії та Нідерландів. Попри це, експерт не вважає потрібною зустріч між прем'єрами Шмигалем і Фіцо. Цю думку розділяє й очільник парламентського комітету закордонних справ. Олександр Мережко каже, в разі таких заяв візити скасовують. Головним принципом, головною засадою міжнародного права, однією з таких головних засад є засада суверенної рівності. Ідея і принцип суверенітету держави. Тут не може бути жодних компромісів. І тут, якщо хтось принижує суверенітет держави, якщо хтось заперечує суверенітет держави, то тут має бути дуже жорстка відповідь. Вступу України до ЄС прем'єр Словаччини сказав, що поважає таке рішення, але вони повинні виконати умови. Юрій Панченко пояснює, йому просто невигідно конфронтувати з ЄС, адже країна потребує брюссельських грошей. При цьому експерт допускає формування Орбаном і Фіцо антиєвропейської. Близько 6,5 мільйонів біженців з України нині перебувають за кордоном. Такі дані агенції ООН у справах біженців. Більшість з них 5 мільйонів на території Євросоюзу. Які умови нині надають тим, хто тікає від війни, чи планують українці повертатися? Дивіться далі.
з квітня 22-го року під тимчасовим захистом я знаходжуся в Ірландії. Це країна, яка буквально відкрила серце. Я вчусь на мехатроніка, це дуже цікава для мене професія, де все потрібно робити руками. Мені дуже подобається польське образування. Частіше почуєш українську мову, ніж чеську. Рідна країна – то інша, то не так, як на чужині. Це Ольга, Олександра та Олена. Їх об'єднує те, що вони з 22-го року стали біженцями. У серпні минулого року управління Верховного комісара ООН у справах біженців на сайті опублікували дані про біженців з України. Так, від початку повномасштабного вторгнення за кордон виїхало понад 6 мільйонів людей. Це переважно дорослі із дітьми. Олена Артеменко у Чехії з лютого 22-го року. Батьки лишились на рідній Черкащині. Каже, одразу почала працювати, тому було легше адаптуватись. Бачить, що українським біженцям, які не працюють, нині важко. Виділяли як житло. Фінансову допомогу, зараз це все урізається, житла вже безкоштовно немає. Ну і вони все більше і більше хочуть, щоб люди якби не сиділи на соціальній допомозі, а йшли саме працювати. Більшість людей тут, власне, і працюють, як біженці, жінки, щоб мати змогу надсилати в Україну своїм батькам, своїм дітям кошти, щоб допомогти. Ще одна наша героїня Олександра поєднує роботу з навчанням. Розповідає, приїхала до Польщі з родиною з Харкова. Там 2 тижні прожили у підвалі. Польщу обрали, бо батько дівчини ще до повномасштабної війни працював там далекобійником. Завдяки його роботі, каже дівчина, виплати у Польщі майже не знадобилися. Ми просто з мамою подавали документи в ЗУС як безробітної, тобто, щоб знайти хоча б якусь підроботку, хоча б як допомагати отцу. І оказалось, що я достатньо молода, і мені безплатно пропонують від університету можливість навчатися. І я згодилась переїхати окончательно від своєї сім'ї. Як тільки ти пересікав границю, от спочатку повномасштабного вторження, ти отримав 300 злотих на руки. У тебя грудничок от місяця до 3, около 10 тисяч злотих на содержання цього дитини. Ольга Чекмаєва – корінна одеситка. Жінка була впевнена, що лишає батьків і рідне місто лише на пару тижнів. Тому до Ірландії прибула з одним рюкзаком. Але, каже, за 2 роки пристосувалася до місцевих умов і менталітету. В березні відмінили візи, є виплати, вони щотижневі для дорослих. На тиждень це було 220 євро, зараз там, здається, 230, щось біля цього. Плюс виплата на дитину. Була запроваджена пропозиція урядом надання тимчасового помешкання на 90 днів. І виплати на тиждень на цей період будуть становити 38 євро. Нині тимчасовий захист для українських біженців у Польщі діє до 4 березня. Рішення про такий термін опублікували 18 січня на сторінці урядового порталу країни. Чехія ж вже продовжила до березня наступного року. Йдеться на сайті для шукачів прихистку в цій країні. Є країни, які готові виплачувати українцям гроші за повернення на батьківщину. Зокрема, Швейцарія – від 1000 до понад 4000 доларів, повідомляє портал Свіс.Інфо з посиланням на звіт уряду країни. Норвегія виплатить кожному по 1000 доларів. А також Ірландія та Фінляндія в цьому році планують провадити таке нововведення. Це інформація з сайтів урядів країн. Лабораторія законодавчих ініціатив у вересні провела дослідження про становище українських біженців за кордоном та їхні плани щодо повернення в Україну. Так, імовірність повернення українських біженців до завершення війни становить 33 зі 100 балів. Подібне дослідження цього ж року провела і компанія Vox Україна разом з Фактом Груп. Спитали чоловіків та жінок віком від 18 до 55 років, які після повномасштабного вторгнення виїхали з країни. Одна людина могла дати декілька відповідей. 64% тих, хто планує повернутися в Україну, це не варто сприймати як якийсь прогноз чи сталу цифру, тому що досить часто біженці спонтанно ухвалюють рішення про те, щоб повернутися, але також можна розвивати так звану народну дипломатію, щоб допомагали Україні. Багато з них донатять, виходять на мітинги. Ілона Сологуб стверджує, те, що деякі українські біженці не повернуться на батьківщину, не є недоліком. До них слід ставитися не як до втрати, а як до активу, завдяки якому закордонні партнери будуть більше дізнаватися про війну в Україні і таким чином більше допомагати. Юлія Коршенко, Сергій Дунда, Суспільне новини.